350 мільйонів доларів українській армії. Конгрес Сполучених Штатів проголосував за виділення грошей українському Міноборони. Документ повинен ще підписати президент США Дональд Трамп. Ця сума піде на постачання оборонної, зокрема летальної зброї, а також на навчання і лікування українських вояків. Щоправда, за однієї умови. Половину Україна отримає відразу, а іншу половину, а саме 175 мільйонів доларів, лише після доказів ефективного проведення реформ в українському міністерстві оборони.